день тиші приходили смски, такі вірусна розсилка була, бо і нам в штаб багато телефонували, ну, щоб ми, ну, тим, кому приходили ці смски, на підтримку кандидата від Батьківщини Андрія Табалова. Ну, я думаю, що він прокоментує, очевидно, ну, подібну розсилку. Це перше. І друге, що б я хотів акцентувати, от сьогодні ми прямо під дільницею в школу, це проспект Перемоги, прямо біля дільниці на знаку про те, що обережно діти, це буквально в 10 метрах від дільниці, ми зняли отакий прапор. Сьогодні, причому деякі люди намагалися нам навіть завадити в тому, щоб ми його знімали, цей прапор. Поки що, в принципі, в мене особисто все. Про те, що на сьогодні поки що явка низька, людей дуже мало. Будемо сподіватися, що трошки пізніше згодом люди прийдуть все-таки і проголосують. Тому що якщо буде явка дуже низька, то можливі різноманітні фальсифікації. Чим менше людей прийде на вибори, тим простіше буде фальсифікаторам робити свої чорні справи. Соціалістична партія України сама перша писала меморандум про чесні вибори, дотримується цього меморандуму. На сьогодні однозначно ми йдемо тільки за те, щоб всі сили політичні однозначно йшли тільки чесно. Жодних фальсифікацій, жодних підстав, жодних провокацій. І закликаємо ще раз все населення активно голосувати, віддати свій голос чесно за того кандидата, який йому імпонує. Я хочу сказати, що сьогодні, очевидно, навряд чи ми побачимо якісь публічні речі, пов'язані з спотворенням результатів виборів, тому що взагалі в цьому нема потреби. Проблема в тому, що помилка сама системна. Помилка знаходиться в тому законі про вибори, який був прийнятий, і саме він закладає всі засади для того, щоб маніпулювати результатами виборів, так як це вигідно. Ми вже, ну, мабуть, вже всім надоїло всі ці питання, пов'язані навіть з формуваннями і окружної, і дільничних виборчих комісій. Тому при цьому складі комісій, я ще раз повторюся, я думаю, що нема сенсу робити якісь публічні речі. З іншого боку, можу зазначити, що наше населення і виборці можуть протиставити цьому тільки високу явку, де буде дуже важко. Вже це буде на рівні там переписання протоколів, такого іншого. Ну, побачимо. Я думаю, що такого, нічого такого, ексцесів якихось ми не побачимо, може десь на рівні провокацій скоріше, але немає. Які прикрилися з запізненням на 5-10 хвилин. Ну от, добре, що Олександр Анатолійович Дануца почав з такого прикладу смс-розсилки. Це, звичайно ж, провокація. Таких провокацій дуже багато, особливо під нас. Я скажу вам про іншу провокацію. Представник партії регіонів заявляв ще, по-моєму, позавчора, у п'ятницю, про те, що у них начебто 16 тисяч примірників наших листівок. Так от вчора, в день тиші, невідомі особи почали розклеювати ці листівки на наших же магазинах «Формула смаку». Ми їх зривали, потім їх знову ж таки розклеювали, ми намагалися подавати цю інформацію, усі засоби масової інформації, але, ви знаєте, є інформаційна блокада, на жаль. Тому я прохав би сайт «Весь Кіровоград», щоб все ж таки приймали від нас заяви, тому що, знаєте, таких однобоких заяв багато про те, що от ми смс-розсилку ведемо, ми там розклеюємо в день тиші листівки там, і таке інше, ми попрогравали всі суди, це неправда. Тому у мене дуже велике прохання всіх засобів масової інформації все ж таки надавати всім сторонам можливість висловитись. От. Що стосовно судів, хотів би трохи внести ясність. Було три позови 24-25 жовтня від Шаталова та партії регіонів, особисто до мене та Олександра Табалова, мого батька. Три з них суд кіровоградський відхилив, один з них був задоволений частково. У частині не визнання підкупу, а там отак було, що встановив порушення доручення іншим особам спонукати до підкупу. Так от, знаєте, от вчора було рішення апеляційних судів, і, ну,
Нас це не здивувало, тому що, ви знаєте, партії регіонів легше проконтролювати Дніпропетровські суди, ніж Кіровоградські, то там вже от три суди саме от частково задовольнили їх позовні заяви. Саме у частині спонукати. От, тобто підкуп не було визнано, тому ми вже після виборчої кампанії будемо подавати апеляцію в Європейський суд, тому що ми вважаємо, що це норма закону. Юристи всі кажуть, що це абсурд. От. А також у мене є такі цікаві деякі факти. Ну, по-перше, скажу, що в Кіровограді з зареєстрованих 173 739 осіб, виборців по 99 окрузі, 1706 будуть голосувати на дому. Це перший факт такий цікавий, який треба проконтролювати для того, щоб це було справжньо демократично і згідно законодавства. Є такий інший цікавий факт. Є 5 дільниць, 824, 843, 845, 859 і 862, про які є у нас інформація про те, що там викреслені особи, ну, декілька сотень людей, які знаходяться зараз в СІЗО і лікуються. Так от на сьогоднішній день для того, щоб їх викреслити і приписати до СІЗО і лікарень відповідних, треба рішення суду, якого немає на даний момент, тому я хотів би, щоб засоби масової інформації цей момент якось собі, знаєте, таку галочку поставили і, може, запитали у голови ОВК, у деяких інших людей, які цим будуть займатися. Ми будемо теж займатися цим питанням. Такі повідомлення надійшли з Ленінського та Кіровського районних рад. Ну, я думаю, що він буде добрий і ранок, і день, і вечір, але надій на це не дуже багато. Хочеться надіяти, але не дуже багато. Значить, дійсно відкрилися всі дільниці, все почало працювати, ну, в більш-менш нормальному режимі, але от перше повідомлення з 11-ї школи, 915-та дільниця. Голова комісії заборонив спостерігачам спостерігати за ходом виборчої кампанії. Тобто їх всіх посадили в окреме місце, от, і їм не видно звідти ні столів. Членів комісії вони не можуть спостерігати, не можуть перевірити, як видаються бюлетені. От, нема в них доступу ні до скриньок. От, тобто таким чином порушується закон про те, що можна спостерігати нашим членам, нашим спостерігачам, які делеговані від наших від партій, від кандидатів, спостерігати за ходом виборчої кампанії. От, зараз там складається акт по цьому порушенню. Значить, 919-та дільниця, 5-та школа. Тут же була інформація. От, голова і заступник у відомості ті, яка буде йти, люди будуть йти з нею на голосування за межами дільниць. От, була стояла одна цифра 376, дивна цифра, 376 чоловік буде голосувати за межами дільниці. Всі хворі стали. І якраз на цій дільниці. Потім воно було заклеєно ця, от, і нижче запис 300 вже чоловік. Вже 76 чоловік у нас виздоровіло. Мабуть, не вистачає у партії влади проїхати по всім 376-м, і тільки от у них залишилось 300. На це ми також складаємо акт про порушення, тут явна фальсифікація. Я вам хочу сказати, що ми зробили статистику по всім дільницям. От, 2, 3, 5, ну, не більше 10 людей, які там, ну, в межах того, що воно можливо, голосують поза межами дільниці. От, тут такий факт, я думаю, кричущий факт. Тобто тут вже готується щось. От, значить, 840-го дільниця. От, вирішили члени комісії їхати у п'яту у обласну лікарню і голосувати на виїзді по 5 хворим, які там знаходяться в лікарні. Немає ні довідок медичних, нічого. Не заяв нічого. От вирішили їхати і голосувати в обласній лікарні. Тож, я так думаю, що це не зовсім зрозуміло. 829-та. Секретарі повідомили з окружної комісії з тим, що перший, ну ви знаєте, заповнюються протоколи, через те, що їх дуже багато, і зараз секретарі заповнюють протоколи, підсумкові протоколи. От, заборонили секретарів заповнювати перший протокол. Чомусь. От, ви знаєте, там у нас чисті поля, і зараз секретарі вписують, там комуністична партія, там мажоритарних цих протоколів. Перший протокол заборонили заповнити. Ми зараз цю інформацію будемо перевіряти, бо тільки я їхав на ефір, мені повідомили. Комітету Компартії України.
Мы пригласили 11 международных наблюдателей ОБСЕ. Они сейчас находятся у нас в городе и работают на участковых избирательных комиссиях. Были у нас в горкоме, а сейчас они работают на местах. Возможно, на следующее заседание президента они придут также, присутствуют. По состоянию на 8 часов утра, согласно поданной с мест информации по области, избирательный штаб Компартии Украины хочет сообщить, голосование началось на всех участковых избирательных комиссиях, пока что без нарушений. Вместе с тем, накануне, вчера вечером, в 99-м и 101-м округе мы обнаружили грубые факты нарушения по агитации. Это части 2 и 3 статьи 80 закона Украины по выборам народных депутатов. Так как продолжалась агитация по этим местам, мы сделали подання по партии регионам, Батьківщині, Свободе. И с выявленным фактом мы подали жалобы соответствующие в окружную комиссию. Пока что результата и реакции с их стороны мы не видим. Также хочу отметить, что Коммунистическая партия Украины проводит параллельный подсчет голосов. Будут собираться протоколы и будет вестись четкий контроль за соблюдением законности и выявлением фальсификации в цифрах и изъявлением наших избирателей. В 937 участковых комиссиях работают члены партии, а также у нас есть 844 наблюдателя, которые тоже работают в этих избирательных комиссиях. Хотілося б сказати, безперечно, партії влади вигідно імітувати чесність і прозорість цих виборів. Саме на це вони розраховують, на те, що зовнішньо все буде здаватися виключно в рамках діючого законодавства. Але всі ми були свідками результатів жеребкування окружної виборчої комісії в 99-му окрузі. Всі ми були свідками результатів жеребкування подільничним виборчим комісіям, куди не потрапило жодного представника партії «Удар» Віталія Кличка. Тим не менш, нам вдалося перекрити всі дільниці нашими спостерігачами, як від кандидата в одномандатному окрузі Кедрука Максима, так і від політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Безперечно, партія влади, до речі, ви можете зауважити, як вона ставиться до демократії і прозорості, зауваживши відсутність їхнього представника за цим столом. Ні представника кандидата в одномандатному окрузі, ні представника партії сьогодні з нами немає. Ми думали, що зранку не можуть прийти, але на 12 годину обов'язково будуть. Будемо сподіватися. Безперечно, влада вже готується до фальсифікацій, і одним з таких моментів їхньої підготовки є такий, можливо, десь процедурний момент, як може комусь здатися. Але сьогодні виборчі дільниці, не сьогодні, вчора-позавчора отримували виборчі бюлетені. Так от, кількість виборчих бюлетенів, які отримали виборчі дільниці, значно різниця від кількості, яка зазначена в протоколі окружної виборчої комісії. Причому різниця не в 5 і не в 10 бюлетенів, де можна помилитися механічно рахуючи. Я для прикладу просто три дільниці наведу. 817-та дільниця. Згідно протоколу окружної виборчої комісії, в одномандатному окрузі видано 1384 бюлетені. Реально в дільничній комісії 1800. Це резерв для фальсифікації майже 500 бюлетенів. 849-та. Одномандатний виборчий округ. 1272 по протоколу окружної комісії, 1702 реально на дільничній комісії. 827 дільниця, одномандатний виборчий округ і багатомандатний виборчий округ. Різниця в 200 бюлетенів по протоколу окружної комісії 1448, в реальності на дільниці 1648. Це ті дані, які я мав можливість зараз підготувати на 9-ту годину, але це лише три приклади. Масово таке спостерігається на виборчих дільницях. Масово, майже на всіх виборчих дільницях є резерв для фальсифікації у 200-500 бюлетенів. І тому ми сьогодні маємо бути готові до того, щоб захистити цей результат, який буде справжнім. Безперечно, для цього треба об'єднуватись всім демократичним силам, і «Удар» завжди готовий був до співпраці. Сподіваюся, що сьогодні після 20:00 так само представники дружніх політичних сил працюватимуть разом на захист реального результату виборів.